Для футболістів ДЮСШ «Металург» 2018 рік видався більш ніж продуктивним. Представники категорії U8 взяли участь на міжнародних змаганнях у Польщі. Старші спортсмени завзято захищали честь міста під час стартів дитячо-юнацької футбольної ліги України. А ще наприкінці сезону наші вихованці здобули першу за 5 років перемогу на турнірі «Вони кували славу Металурга». Труд не залишився непоміченим. За плідну працю юнаки отримали від міської влади комплект нового екіпірування. Те, які грають на ДЮФЛ, тобто чемпіонат України, вони отримали костюм парадний, костюм тренувальний, вітровки, куртки зимні, шапки зимні, два комплекти ігрової форми, плюс вратарі також. Возраста з U9, U10, U11, U12 отримали ігрову форму. U13, так як вони у нас грати будуть наступний рік вже на Україну, вони отримали вже комплект ігрової форми такої ж, як U14, U15, U16, U17. Це ніяка не розкош, а кожна команда повинна бути єдиною, в красивій формі і захищати цвета города Запорожья. 3 года назад мы думали другими категориями, как сохранить вообще вот эту вот традицию, историю, нашу детскую футбольную школу. Но потом с помощью городских властей мы создали школу как костяк, как базу. С помощью нашего спонсора «Запорожсталь» усилили, дети имеют все возможности, чтобы участвовать во всех турнирах. Ну и, конечно же, постепенно улучшаем инфраструктуру. Щодо інфраструктури, процес її розвитку не зупинятиметься. Про це розповідає начальник відділу контролю технологічних процесів і логістики ПАД «Запоріжсталь» Ярослав Криль. Сьогодні ми подарували сертифікат ще майже на 4 мільйони гривень, щоб відреконструювати ще одне футбольне поле. І вже в березні хлопці зможуть грати на нових полях біля площі Поляка. Там одне поле реконструювали, рядом ще одне поле, і це на друге поле реконструкція. Майже 4 мільйони гривень. Підбиваючи підсумки минулого року, акцентували не тільки на командних результатах. Були й індивідуальні відзнаки. 8-річний Іван Бірюков отримав грамоту як кращий гравець сезону та як автор найефектнішого голу. М'яч, який, на думку спеціалістів, заслужив особливої уваги, юнак забив на турнірі «Вони кували славу Металурга» в матчі проти київського «Локомотиву». Третім темпом забив. Коли забивав гол, я його забив з льоду. Спочатку один мій напарник ударив, потім другий і потім я на добиванні вже. На питання про клуб, у якому Іван мріє опинитися, хлопець відповів – як мінімум Манчестер Юнайтед. Бажання амбітне, втім чому б ні? Адже школа «Металург» завжди славилась як одна з найсильніших в країні. А за умови інвестицій цей статус безперечно зміцнюватиметься. Микита Карпій, Сергій Регеда, телеканал «Зет».